Друзі, усім привіт! Це тут канал Фабрика Новин. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь. Я Анастасія Федор, і сьогодні з нами Андрій Ленко, офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії. Андрію, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, спостерігаємо зараз, звісно, за найгарячішими точками, за тим, що відбувається на сході України. От бачимо перехоплення головного управління розвідки, де окупанти обговорюють зараз активно випадки дезертирства військовослужбовців Російської Федерації. Зокрема, також говорять про невдачі на Бахмутському напрямку, говорять про те, що нещодавно близько 100 військових загалом покинули місця несення служби, там частину знайшли, на частину завели кримінальні справи. От загалом про мотивацію росіян на Бахмутському напрямку. Ми розуміємо, що вона точно мала би змінитися за цей час, поки вона там, тому що це вже більше півроку, вони просто на одному місці. За вашими спостереженнями, що змінилося? Чи дійсно є такі випадки, що перестають хотіти воювати на цьому напрямку? Ну, дивіться, я думаю, що тут треба почати з того, що, в принципі, в російської окупаційної армії з самого першого дня війни великі проблеми з мотивацією, тому що насправді дійсно, якщо ми говоримо про українських воїнів, то українці чітко знають, за що, за кого вони воюють, проливають кров, вони розуміють їхніми спинами їхні родини, їхні міста, їхні села, їхня країна, і ми всі розуміємо, що ворог робить і що він планує робити далі. Тобто він планує здійснити геноцид українського народу і, власне, здійснює це зараз на окупованих територіях. Тому всі розуміють ціну і всі розуміють, для чого вони борються. В випадку з московитами, очевидно, що їхня мотивація, вона будується лише на якійсь божевільній пропаганді, на якихось, можливо, грошових моментах, але не більше того. Тобто, тому, власне, вони і використовували всі ці методи, типу масової мобілізації зеків, типу фактичного використання заградотрядів, супержорстоких репресій, які вони здійснюють, будь-які там спроби дезертирства або невиконання наказу і так далі. Але все це теж не може працювати без збоїв, і, власне, ми бачимо, що ворог все одно має великі проблеми з морально-психологічним станом. І тут треба просто розуміти, які шалені втрати вони несуть. Тому що ми це знаємо, ми це бачили на власні очі, коли, зокрема, і наш батальйон «Свобода» виконував завдання саме на Бахмутському напрямку, і наша 4-та бригада оперативного призначення Нацгвардії «Рубіж», яка виконувала і продовжує виконувати задачі в цьому районі. Ми бачили це на власні очі, які вони втрати величезні несуть. Власне, ми і наносили, в тому числі, їм ці втрати. Це божевільні піхотні атаки, це намагання діяти просто от м'ясом, як то кажуть. І зрозуміло, що в цій ситуації навіть у того там бурята чи якогось там зека чи якогось там мобілізованого з російської глибинки, у нього ж все одно є інстинкт самозбереження, жити то він все одно хоче. І коли він бачить масштаб втрат, коли він бачить безглуздість взагалі цієї війни, коли він бачить, що ну, кінця і краю цьому не видно, то звичайно це впливає і це формує, які би не були б там уже жорсткі репресії, все одно є масові випадки у ворога всіх цих процесів: дезертирства, відмови від виконання наказів, там симуляції поранень, симуляції хвороб і тому подібне. Тобто все це, очевидно, є наслідком того, що процеси гниття російської армії, вони продовжуються, і я думаю, що ще декілька таких гучних поразок російської армії в Україні, і все, напевно, буде сипатися ще більше. От, брати, ви сказали, бачила недавно інформацію, що Пригожин, прес-служба, зверталася загалом до влади Росії, тому що були певні проблеми, уявіть собі, з захороненнями людей, яких привозять з війни. Тобто, мало того, що такі проблеми є, що не хочуть хоронити їх в Росії, так ще в телеграмах, от я побачила відео буквально дня останнього, що російські окупанти просто викинули в канаву тіло свого пораненого, коли він помер під час евакуації. От з тілами, ми часто чули, що їх не хочуть забирати. Тепер бачимо, що їх не те, що не забирають, їх ще викидають самі. Що, вибачте, з тими трупами робити? Тому що ми розуміємо, весна, літо, це все якось також з етичної точки зору заважає на полі бою, ймовірно.
Ну, ви розумієте, тут ми переходимо в площину якихось моральних суджень, а у випадку з москалями ці моральні судження не працюють. І, власне, ми дійсно маємо справу з абсолютно відмороженою ордою, яка не має ні людськості, ні жалості, ні почуття якоїсь етики військової, чи взагалі будь-якої навіть людської етики. Звичайно ж, ні по відношенню до нас, це очевидно, але навіть і не по відношенню до своїх. Тобто в них взагалі оце от весь їхній цей пафос про те, що там своїх не бросаєм, русські, ми русські і так далі, насправді це все, вибачте, лайна варте. Тобто бросають вони своїх, і вони абсолютно неодноразово вже демонстрували, що вони плювати хотіли на життя власних солдат. Тому я думаю, що в цій ситуації ми розуміємо, що є моральний якийсь аспект, але мораль, загальна людська мораль, вона не працює з ворогом. Ворог, він не має цієї моралі, він не має людського обличчя. Вони розв'язали абсолютно злочинну, божевільну, криваву війну. І після цього говорити про те, що якось вони там неправильно поводяться чи неетично поводяться з власними пораненими чи загиблими. Ну, очевидно, тому що їм, в принципі, все байдуже. Це от філософія от таких от якраз зеків, філософія абсолютних відморозків, вона сьогодні є панівною в Росії. І насправді, якщо ми говоримо про більш широкий історичний контекст, то вона завжди була там панівною. Вони завжди такими були, вони завжди так себе поводили. Тому я не бачу тут навіть якогось сюрпризу, я не здивований цьому абсолютно. Бачимо ми також, як змінюється риторика загалом пропагандистів на їхніх російських каналах, спостерігаємо за цим. Зокрема, останніми днями, що ми бачимо? Те, що проти Росії воює все НАТО, власне, Росія може навіть і не зможе наступати, бо їй треба оборонятись, кажуть там різні так звані експерти. Але що цікаво, пише Інститут вивчення війни, що сам Пригожин заперечив заявам Кремля про те, що Росія воює з НАТО в Україні. І поставив навіть під сумнів, чи дійсно в Україні є ті нацисти, про яких всі говорять. І, власне, каже, що дійсно Росія воює виключно з українцями, в яких, можливо, так є обладнання якесь НАТО. Як думаєте, зміна риторики, з чим змінюється, зокрема того Пригожина? Невже ж, коли програєш, легше ж сказати, що дійсно проти нас воює весь світ, аніж тепер ось так просто зізнатися, що вони програють українцям? Чому міняється так все? Я думаю, що ці заяви є наслідком певних внутрішніх процесів і внутрішніх конфліктів, які вже роздирають їхнє командування і розривають їх зсередини, і це дуже добре. Ці конфлікти, безумовно, грають нам на руку. Але це також показує, наскільки безглуздою є їхня власна пропаганда, що, ну, якби їхні навіть військові злочинці, які є там так чи інакше одним із облич з їхнього боку цієї війни, вони самі фактично публічно визнають, що їхня пропаганда абсолютно брехлива, божевільна і не має взагалі жодного відношення до реальності. Вона лише покликана прикрити їхню ганьбу, причому дуже каряво і непереконливо. Тому що, ну, очевидно, для чого вони говорять по своїм телеканалам, і Путін це заявляє, там ще якесь мурло, про те, що вони воюють з НАТО. Ну, тому що так ніби більш почесніше програвати. Тому що якби програвати всьому НАТО, це ніби як більш почесно, це не так ганебно, як програвати Україні. І, власне, це для цього робиться. І так само вся ця риторика про там нацистів і так далі, вона вся висмоктана з пальця. І це, ну, якби, це дуже показовий момент, коли ті, хто, власне, мали би транслювати цю пропаганду, вони самі це заперечують. Тобто тоді виходить, ламається взагалі вся їхня, ну, оця маніпулятивна картина світу, тому що якщо вони тут не воюють з НАТО, якщо тут нема нацистів, то, власне, а чого ж ви тоді це робите? Ну, це ж ваша, якби, риторика, це ж ви цим нібито пояснюєте в лапках, що причини того, що ви розв'язали цю війну. А виходить, що все виходить з точністю до навпаки, і все, власне, і так і є. Тому я думаю, що це симптоми того, що йде розлад і роздрайв всередині самої Росії, розлад всередині їхнього керівництва. І взагалі я вважаю, що ми вже бачимо контури майбутньої громадянської війни в РФ. Я думаю, що роль того ж самого Вагнера
може бути і всіх цих інших там напівбандитських, бандитських, неконтрольованих, відморожених структур, вона може бути потім елементом уже самої громадянської війни в самій Росії. Я думаю, що це цілком реальний сценарій після їхньої остаточної поразки в Україні, вигнання з наших земель. Зокрема, вже навіть політологи, зокрема Андрій Піонтковський з Вашингтона, він говорив, що зараз в Росії вже майже 30 оцих ПВК новостворених. Тобто, ймовірно, що готується до чогось. Але як думаєте, чи пришвидшить ордер на арешт Путіна, який зараз просто на весь світ засвітився, всі розуміють, що це є терорист, вбивця, нелюд, який просто краде дітей, чи пришвидшить це тоді ці внутрішні процеси в Росії? Зокрема, як думаєте, наскільки було готове суспільство, готове оточення Путіна до такого кроку у суду? Я думаю, що Путін нормально так, знаєте, обдристався, коли почув цю новину. Тому що, як би там не було, да, вони можуть там розказувати, ну да, попробуйте арестувати там і так далі. Але насправді це дуже серйозний крок, це дуже серйозна зміна парадигми. Тому що одна справа там засуджувати, називати там різними словами, там закликати до чогось, а зовсім інша справа, коли є офіційний юридичний документ міжнародного суду, який визнає більшість країн світу і для яких рішення цього суду є обов'язковим до виконання. І в цьому рішенні написано, що це військовий злочинець, якого треба заарештувати, негайно він з'явиться на території тих країн, які визнають юрисдикцію міжнародного кримінального суду. Це реальна зміна ситуації. Це реальна зміна ситуації. Да, я не думаю, що це завершиться. Я реаліст, я розумію, що зараз Путін, в принципі, особливо нікуди не їздить. Він параноїк, він рідко виходить з свого бункера, в нього є спеціальний чемоданчик, ми знаємо, який за ним носять для того, щоб він туди справляв свої фізіологічні потреби. Він є реально перелякане бункерне чмо, яке нікуди, звичайно ж, не вилізе, навіть якщо він буде розуміти, що є там 0,01%, що десь там у нього будуть якісь проблеми в якійсь країні, він туди не поїде. Це абсолютно зрозуміло. Але тут якраз і це і важливо, що ще більша ізоляція, ще більша, якби він стає ще більш токсичним, він стає ще більш таким, з яким ніхто не захоче мати ніяких справ. І це теж важливий сигнал для всього їхнього оцього так званого естеблішменту, так, так званого. Тому що, очевидно, це не останній ордер. Це не останній ордер на арешт. Їх буде багато, цих ордерів на арешт. І вони будуть ставатися різних осіб з оточення Путіна, різних осіб з різних структур. І от все це, безумовно, буде вносити в їхні ряди ще більше страху, ще більше невпевненості в завтрашньому дню, ще більшої ізольованості, ще більшої відрізаності від цього світу. І це, безумовно, змінює ситуацію. Тому що, наприклад, навіть ще рік назад, я вже не кажу там 2 роки назад чи 3 роки назад, таке уявити, що Путіну випишуть ордер, це було абсолютно неможливо. Зараз це вже реальність. І це, очевидно, не останній крок, це не останнє обвинувачення. Це лише початок. Я думаю, що це все, безумовно, працює на те, що, скоріш за все, от той сценарій, який часто стосувався багатьох російських царів і генеральних секретарів комуністичної партії, коли комусь доставалося табакеркою по голові, когось душили шарфом в спальні, а хтось, як товариш Сталін, канав в калюжі з власної сечі декілька днів, і ніхто не йшов з лікарів, тому що всі чекали, коли він здохне. От щось подібне, я думаю, чекає і Путіна, приблизно такий фінал. І я думаю, що його крадійське кодло, яке там навколо нього, яке цікавить насправді тільки власні мільярди і збереження, можливість якихось зберегти хоча б частину своїх статків, вони вже всерйоз думають про те, як би поскоріше це зробити. Тому все, що сприяє їхньому роздраю, все, що сприяє їхньому ослабленню, а цей ордер, безумовно, цьому сприяє, це все йде нам на плюс.
От про те, як пришвидшити цей кінець Путіна, тому що якщо він навіть сам досі не розуміє, що він вже програв, ми розуміємо, що це треба довести на полі бою, власне, показати наші кордони, якщо він забув їх. Сказав американський ветеран бойових дій і радник пана Залужника Ден Райс, що він вірить, що цієї весни Україна матиме дуже потужний контрнаступ, який шокує світ. Ми розуміємо, що до цього готується і Україна, і західні партнери. Наскільки ви вірите, що це буде швидко, цієї весни чи літо? Чи це не має значення коли? Важливо, щоб дійсно прийшла вся та зброя, яку обіцяють. І, власне, тоді ми зможемо це розпочати. Я військовий. Я зараз знаходжуся на військовій службі, і мені не з руки робити якісь анонси, якісь прогнози. Я повністю довіряю нашому керівництву Генерального штабу Залужному. Я повністю довіряю, власне, тим планам, які складають наше військове керівництво. І вони вже за ці 13 місяців повномасштабної війни, ну, яскраво довели, що вони є майстерними полководцями. Я переконаний, що вони готують і роблять все саме так, як треба робити, і саме в той момент, коли треба робити. Наш батальйон пройшов великий бойовий шлях, і це почалося ще в боїв за Київ. Баришівка, Ірпінь, звільнення Бучі, потім було Рубіжне, Сєвєрськодонецьк, Зайцеве під Горлівкою. Була виснажлива, просто титанічна кампанія на Бахмутському напрямку. І зараз ми проходимо доповнення, злагодження для того, щоб долучатися до майбутніх вирішальних битв. І, до речі, хотів би сказати, що хто хоче доєднатися і до гвардії наступу загалом, і до нашого батальйону, до нашої 4-ї бригади, зробіть це, тому що от можу сказати, мій Фейсбук, наприклад, зайдіть на мій Фейсбук Андрій Ільєнко, я там залишив координати і залишив адресу посилання на анкету, яку можна заповнити для того, щоб долучитися до нас, пройти тренування і долучитися до якраз того наступу, до тих вирішальних битв, вигнання на цій наволочі з нашої землі, знищення цієї пекельної Московської імперії і звільнення наших територій. От, власне, я закликаю всіх, хто готовий морально, фізично, хто бачить собі сили зараз долучатися, йти вперед з нами, долучайтеся, проходьте відбір, проходьте навчання і разом з нами будемо все це робити. Тому наголошую на цьому. Тому я ще раз кажу, всьому свій час, є військове командування, а наша задача – виконувати ті накази, які будуть нам приходити. Ви згадали про гвардію наступу. Так, я, до речі, неодноразово чула, що туди закликають приєднатися українцям. Наскільки там широкий спектр роботи, яку можна отримати, і чи є місце там жінкам, власне? Є місце всім. Спектр роботи дуже великий. Звичайно, що, перш за все, це стосується тих людей, які безпосередньо готові брати участь у боях. Але є багато іншої роботи, яка пов'язана в тому числі з медициною, яка пов'язана з управлінням, яка пов'язана з розвідкою, аеророзвідкою і так далі, і тому подібне. Тому, звичайно, і жінки, будь ласка, залишайте свої анкети. Там є в цій анкеті як можливість вказати саме от ваш досвід, ваші навички, чим би ви хотіли займатися. Ми розглянемо і будемо, якщо знайдемо спільну мову, будемо працювати разом. Що ж, дякую, що анонсували. Зокрема, закликаю також глядачів, подивіться, будь ласка, можливо, дійсно, ви станете в нагоді гвардії наступу і будемо разом йти до перемоги, звісно. Про політику, яка зараз, звісно, війна без політики окремо не буває. Зараз бачимо, що передають нам зброю, але зараз дуже багато говорять про ті самі F-16. Зокрема, Польща анонсувала, що передасть МіГ-29 Україні, але в США радник з комунікацій Ради національної безпеки Джон Кірбі, він сказав, що рішення Польщі не підштовхне Штати до передачі ось цих F-16. На вашу думку, наскільки ось такі заяви є більш політичними, чи це, власне, про те, що було раніше? Так, спочатку говорили, що не дамо, потім це все давали. Чи, можливо, що сьогодні може стримувати ще світ чогось не дати Україні? Ви знаєте, тут є два моменти, на яких би я хотів наголосити. По-перше, як змінилася взагалі політика надання зброї
Україні і риторика з цього приводу. Спочатку нам взагалі нічого не давали. Ну, перед початком повномасштабного, перед самим початком нам почали давати джавеліни, НЛО і стінгери. І спочатку це все давалося з таким переконанням, що давайте дуже обережно Україні передавати зброю, щоб не вийшло так, як сталося в Афганістані, коли Америка давала дуже багато зброї там афганській армії, яка була, ну, проамериканська. І потім після того, як там таліби захопили владу, то вся ця зброя попала в руки талібам. І тому давайте ми дуже обережно будемо це робити, щоб так не сталося. Це початкова позиція. Потім, коли українці вломили москалям дуже серйозних, скажімо так, дали їм дуже, дуже серйозно прикурити, то після цього вже стало питання, давайте дамо зброю Україні, щоб Україна, ну, вистояла, да, щоб от Україна змогла продовжувати спротив. Потім, коли українці ще більше наваляли москалям, вони сказали, давайте ми дамо зброю, щоб Україна перемогла. І от тепер уже фактично ми приходимо до третьої фази, коли вже кажуть, давайте вже нарешті вирішимо цю проблему з терористичною державою Росією. У нас є ця можливість зробити, і тому давайте Україні давати більше зброї. От як змінилася ця логіка? Навпаки, зараз ми чуємо навіть так, що давайте ми не будемо давати Україні надто багато зброї, тому що, можливо, Україна взагалі там перенесе війну на територію Росії, піде наступ на територію Росії, що давайте ми почекаємо. Тобто як все за цей рік змінилося? Як українці змінили ставлення світу до себе? Щодо F-16, я переконаний, що це буде. Тому що те саме ми чули спочатку про, ну, ті ж самі джавеліни, да, що нам не дадуть джавеліни, ще там з 14-го року ми їх просили, нам їх не давали, потім нам їх дали. Потім сказали, ми там хотіли гаубиці, теж спочатку не хотіли нам гаубиці, потім дали. Потім хаймарси, да ні, ніякої мови, навіть не можна ні про які хаймарси говорити, потім дали хаймарси. Потім, значить, танки. Спочатку теж було, пам'ятаєте, танків не буде, танки не дамо. Дали танки, все, йдуть уже танки до нас. Я думаю, що та сама історія буде з F-16. Тобто спочатку будуть говорити, що там не дамо, потім скажуть, там можливо, і в результаті це буде. Я розумію, що це не станеться отак, я розумію, що це велика робота нашої дипломатії, це велика робота, ну, всього суспільства, всього нашої, там, всього нашого народу. Але я впевнений, що це станеться, і це лише питання часу, коли вже вони в нас будуть. Ви сказали фразу, кажуть, що можуть навіть перенести війну на територію Росії. Дуже багато експертів насправді говорять, що поки не буде відповідної бавовни, відповідних дій на території Росії, то, власне, можна і не виграти війну цю. Як думаєте, ми зараз часто бачимо в прикордонних областях з Україною певні процеси відбуваються, щось прилітає, щось вибухає, тривоги звучать. От наскільки сьогодні ще контролює Росія ось ці прикордонні області і наскільки може вона над ними втратити цей контроль? Я думаю, що вона вже слабенько їх контролює з огляду на багато подій останніх місяців і не тільки. Тому я думаю, що все ж таки, коли розпочнеться колапс спочатку політичного режиму в Росії, а потім і самої Російської Федерації, я допускаю сценарій, цілком можливо, що, звичайно, без жодного абсолютно участі з боку України, в жодному разі, я думаю, що можливо виникнення Курської Народної Республіки, Білгородської Народної Республіки, Кубанської Народної Республіки. І я думаю, що цей процес цілком реальний. І тому що, власне, будь-яка імперія, вона розпадається. Росія – це імперія, яка вже розпадається більше 100 років. І я думаю, що це остання їхня війна. Це остання війна Російської імперії, яка закінчиться не просто поразкою, а закінчиться розвалом і колапсом Російської імперії. І цілком ймовірний сценарій – це от подібний розподіл, в тому числі і на цих прикордонних територіях. Власне, до цього вже трошки бачу, закликають і різні західні політики, що, мовляв, давайте готуватись до Росії, яка розпадеться, що вона буде інша. Чекаю, звісно, з нетерпінням. І ще коротко я би поговорила з вами про те, що в Україні. Тому що була така інформація, з'явилася, що міністр внутрішніх справ сказав про створення в Україні єдиного реєстру зброї, який має запрацювати за 3 місяці, вже з червня. Ми пам'ятаємо, як на початку війни цю зброю просто так віддавали в руки. Ми бачили, це відбувалося в Києві, так, люди там просто давали якісь паспортні дані, бо навіть без них дуже багато зброї роздали українцям. Як зараз це контролювати? Ну і, власне, після війни
Потрібно дозволити всіляку зброю? Як це все контролювати і яким має бути суспільство далі? Я переконаний, що країни довели, не в тому числі в цій війні, наскільки органічно і добре вони користуються зброєю. І взагалі зброя – це, ну, у нас завжди була в українців зброя. Ми козаки, ми вільний народ, ми озброєний народ. Ми на своїй землі, ми завжди захищали свою землю зброєю. Тому я вважаю, що зброя – це атрибут вільної людини. Да, це дуже, зброя – це відповідальність. Зброя не повинна роздаватися всім підряд. Зброя – це певний привілей. І якщо людина дійсно є лояльним громадянином України, не має проблем з законом, не є там наркоманом-алкоголіком, то я не бачу жодних проблем. Ця людина має право мати зброю, захистити себе, свою сім'ю, свою країну. Я думаю, що якщо б в 2014 році українські патріоти, наприклад, на Донбасі мали б зброю з самого початку, то їм би не довелося звідти тікати, а вони могли б захистити себе. І в тому числі і не допустити того сценарію, який там розгорнувся. Тому я вважаю, що окупанти завжди в українців забирали зброю. От коли окупанти захоплювали Україну, перше, що вони робили, вони забирали в українців зброю. Тому я вважаю, що зброя має стати частиною нашого життя. Так чи інакше, ми не повинні якось боятися цього, чи думати, що ми якісь неповноцінні, нам не можна зброю. Ну, українці показують, що зброя... Вони можуть і вміють нею користуватися. Тому ми маємо мати нормальне законодавство про зброю, цивілізоване. Мені здається, що можна взяти найкращі світові зразки, знайти якийсь оптимальний варіант і мати можливість українцям легально мати зброю. Да, нелегальна зброя повинна вилучатися, нелегальний обіг зброї повинен, ну, якось, скажімо так, знищуватися, його не повинно бути, але легальна можливість законослухняному українцю мати зброю – це нормально, і більше того, це потрібно. Це потрібно, щоб, як в Швейцарії, знаєте, коли кожен військовозобов'язаний швейцарець, у нього вдома в сейфі лежить зброя, і якщо починається якась тривога або ще щось, то він в першої секунди цієї ситуації вже має зброю, він точно знає, весь свій майбутній алгоритм дій, що він має робити, куди він має їхати, де пункт збору, але в нього вже є зброя. Тому я думаю, що щось подібне в результаті має бути і в нас. Так, те, що українці захищатись вміють, це ми точно показали 100%. І от загалом, як Україна після війни має стати захищеною? Ви вірите, що відразу після війни ми будемо в НАТО, ми будемо в Євросоюзі, все те, до чого йшла Україна? Чи все ж таки це буде якийсь довший процес? Я думаю, що нам треба зараз думати, перш за все, як перемогти, і ми обов'язково переможемо, як швидше перемогти, а потім ми будемо в ситуації переможців, і я думаю, що ми оберемо найкращий варіант для себе. Да, безумовно, я вважаю, що вступ до НАТО – це один з найкращих варіантів на забезпечення нашої безпеки. Але так само, навіть вступивши в НАТО, ми не повинні забувати про власне свою армію, і це має бути завжди для нас питання номер один: забезпечення своєї армії, готовність своєї армії, озброєння своєї армії. Тобто, ми все одно, навіть коли Московія розпадеться, все одно давайте говорити відверто: на східному кордоні у нас завжди буде неспокійно. Тому у нас має бути найкраща армія в Європі. Така, яка власне вона зараз є, ми не повинні це втрачати, вона має бути у нас сама краща завжди. І да, безумовно, НАТО – це один з елементів нашої національної безпеки в майбутньому. Загалом, військова служба в Україні стане більш популярною, добре, коли в Ізраїлі, так, де прийнято жінкам служити, де це є насправді дуже таким популярним кроком, і, власне, дуже багато хто йде, щоб свою кар'єру розпочати саме з військової сфери. Чи в нас буде так само, чи все ж таки після війни люди заспокояться, видихнуть і будуть далі обирати звичайні професії, так, як нас там часто говорять, студенти обирають юрист, філолог, от такі найпростіші? Ні, ну дивіться, всі ж не можуть бути військовими, це зрозуміло, але є військові, ну є якби армія, да, от ядро армії, яке завжди має бути в готовності, професійне ядро, кадрова армія, контрактна армія в мирний час, але всі мають проходити військову підготовку, просто поголовно всі. І безумовно, якщо там людина, ну там по здоров'ю, там по якимось іншим моментам повинна пройти військову підготовку, це має бути все загально і тотально. Тобто, да, служба в армії має стати, безумовно, частиною життя всіх українців на майбутнє. І якби готовність захищати свою країну – це для нас пріоритет номер один завжди буде.
Ну, нагадаю, це кожен може зробити прямо сьогодні. Зокрема, говорили ми також про гвардію наступу, до якої можна доєднатися на фейсбук-сторінці Андрія Єлєнка. Там всі деталі. Буду вдячна, якщо дійсно кожен сьогодні подумає про те, чим може бути корисним нашим Збройним силам України, загалом армії України. Андрію, буду вам дякувати за важливу розмову сьогодні. Андрій Єлєнко, офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії, був з нами. Дякую вам ще раз. Дякую. Друзі, я ж нагадаю, це «Фабрика новин». Обов'язково ставте лайк, підписки і ваші коментарі. Ми чекаємо під цим відео, що ви думаєте про все те, що почули щойно.